Мої вітання, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Вінниччина. Про події понеділка, 22 квітня, вже готові розповісти мої колеги. Тож сьогодні у випуску говоримо про таке. Демократично вінничани обрали нового президента. Дякую, флешмоб в інтернеті та в реалі за 5 років життя країни. 3D-принтер в повсякденному житті. Що можна створити з цією технологією, щоб спростити побут? Українці обрали 6-го президента країни. Найбільше голосів громадяни віддали кандидату Володимиру Зеленському. Він переміг опонента Петра Порошенка зі значним відривом, набравши понад 73% голосів. Підтримали Володимира Зеленського і на Вінниччині. Він переміг на усіх 8 округах регіону. Як голосували в нашій області та з якими порушеннями – дивіться далі. Виборчі дільниці відкрили свої двері о 8-й ранку. Лише одна ДВК розпочала роботу на півгодини пізніше. Не з'явився голова дільниці. Члени комісії обрали нового голову, а відкривати сейф із документами довелось бійцям ДСНС з допомогою лома. Загалом за день другого туру виборів правоохоронцям надійшло 52 повідомлення про порушення виборчого законодавства. Серед них – видача бюлетенів без паспорта, фотографування бюлетенів, їх псування. Фіксували також незаконну агітацію та неналежну роботу ДВК. Правоохоронцями складено 3 адмінпротоколи, 2 – за псування громадянами бюлетенів і за перебування на підпитку голови дільничої комісії. Разом з тим, суттєвих порушень, які б могли вплинути на результати виборів, не було. Порівнюючи з днем голосування 31 березня, кількість порушень значно зменшилась. І це є такою трендом і тенденцією цієї виборчої кампанії. Поширеніше порушення, яке було загалом по Україні, це видача або намагання отримати бюлетеня без відповідної документації фіксувалось на 5% виборчих дільниць. Для прикладу, на під час першого туру таких випадків було 14. Явка виборців на Вінниччині під час другого туру склала 62,5%. Голосувати громадяни приходили цілими родинами. У супроводі дружини на дільницю прибув Володимир Гройсман. Прем'єр-міністр вкидав бюлетень до скриньки зі словами «Маленький бюлетень великого майбутнього». Хочу ще раз підкреслити, що для нас є величезне надбання – це вільний демократичний вибір. Ну, а всі українці обирають сьогодні майбутнє. Я тільки бажаю єдиного, щоб це майбутнє було щасливим, успішним і щоб надія кожного виправдалась. А на дільниці на Старому місті зустрічали найстаршого виборця. 101-річна Валентина Каракай не захотіла голосувати вдома, тож прийшла на дільницю. Галочку у бюлетні ставила у супроводі правнучки. Ми всі хочемо вас бачити на парламентських виборах. Щоб ви були здоровенькі, так само на своїх ножичках прийшли до нас. Ми будемо дуже раді, що ви вболіваєте за нашу країну. Дуже. Да. Дай вам Боже здоровечка, ми вас чекаємо. Я прийшла голосувати за своїх онуків і правонуків, за своїх дітей. Да. І за всю Україну. За всю Україну. Наразі окружні виборчі комісії завершують підрахунок голосів. На 8 округах на Вінниччині лідирує Володимир Зеленський. За нього голоси віддали понад 63% виборців. У Центральній виборчій комісії є 10 днів на підведення підсумків виборів. Вже зрозуміло, що оскарження підсумків другого туру не буде. Тому, як тільки ЦВК оголосить переможця офіційно, вже буде там прийнято рішення Центральної виборчої комісії про день і час проведення інаугурації новообраного президента України. Другий тур президентських виборів загалом пройшов демократично, зазначають спостерігачі. Світлана Пашенко, Олександр Малий, телеканал Вінниччина.
І поки одні святкують перемогу, інші дякують за виконану роботу. В соцмережах з'явився флешмоб, з допомогою якого українці дякують Петру Порошенку за асоціацію, безвіз, армію, децентралізацію та інші реформи в країні. Згодом акція вийшла за межі інтернет-ресурсів у реальність. Так, у Вінниці в центрі міста люди вийшли на акцію «Дякую». За що, дізнавались наші кореспонденти. Після перемоги Володимира Зеленського на виборах президента України за результатами обробки 95% протоколів українці в соцмережах дякують Петру Порошенку за 5 років його президентства. Це перший президент моєї країни, яким я пишаюся. Його програш – це і мій програш. Життя продовжується, але як зрозуміти вибір інших? Я безмежно вдячна вам, Петро Порошенко, за те, що ви зробили для України і українців. Завдяки вашим зусиллям країна в стані війни не злетіла в прірву. За те, що відновили нашу армію. Ми стали з гордістю говорити, що ми українці – сильна, волелюбна нація в центрі Європи. Мені було не соромно за вас на міжнародних переговорах. Мені було приємно слухати українські пісні на радіо завдяки квотам. Я вдячна вам за те, що називали Росію країною-агресором. Я вдячна вам за неймовірну Уляну Супрун. І я дякую вам за безвіз. Мені шкода, що за ці 5 років ви посивіли і постаріли. І ви помилялися. Багато. Всі люди помиляються. Але визнають і виправляють помилки далеко не всі. Ви потужний двигун, який рухав Україну вперед. І я плачу, бо все це виявилось непотрібним людям. Але пам'ятайте, Петро Олексійовичу, як мінімум 25% вміють бути вдячними. А це мільйони і мільйони людей. Я знаю, що якщо працювати, все буде добре. Знаю, що поруч зі мною в цій сьогоднішній меншості кращі люди. Ті, на кого я рівняюсь, ким пишаюсь, кого люблю. Знаю, що разом ми багато всього зможемо. Знаю, що Петро Олексійович не йде з політики і вміє говорити без листочка. Знаю, що є 5 років мого життя, якими я задоволена, і президент, якого я обрала, і за якого мені жодного разу не було соромно. Знаю, що в цій країні найталановитіші та найрозумніші люди, і ми ніколи не пропадемо. Петре Олексійовичу, президент, що стирає кордони і робить найсмачніший зефір – це президент моєї мрії. Дякуємо. Ми з вами ще побачимось. От побачите. Також слова подяки висловлюють і політики Верховної Ради. Дякую, Петро Порошенко. Ти заклав фундамент нової європейської України. Армія, міжнародна антипутінська коаліція, декомунізація, енергетична незалежність, безвіз, децентралізація, українізація, Томос і навіть виграш опонента на виборах – перемога твого курсу на справжню демократію. Вибори президента України відбулись вільно і демократично. Вітаю Володимира Зеленського, переможця, за якого віддали свої голоси більшість українців. Дякую Петру Порошенку за 5 років, упродовж яких насправді було зроблено багато, щоб Україна стала сучасною європейською країною. Ми повинні належно оцінити досягнуте і у відповідь на суспільний запит прискорити позитивні зміни. У цьому я бачу запоруку успіху України. Висловити слова подяки чинному президенту зібрались і вінничани. На площі Героїв Небесної Сотні організували флешмоб під назвою «Дякую». Я просто сидів вранці в Фейсбуці і бачив, що багато моїх друзів виставляли собі на аватарку «Дякую». Я бачив, що в Києві і в інших містах якби творяться такі події подякувати президенту. Я подумав, що у нас поки такої події немає, і сконтактувався з іншими своїми друзями, і створили ми таку власну подію, щоб ну, всі, хто відчуває, що є за що подякувати президенту України, який був з нами 5 років, могли би тут зібратися і це публічно висловитися. Подібний флешмоб сьогодні проходить і у Києві. Ольга Боднар, Олександр Малий, телеканал Вінниччина. У Вінниці просять допомогти розшукати зниклу Ганну Грицюк. 20 квітня о 17:30 дівчина самовільно залишила дитяче відділення Немирівської центральної районної лікарні. Та до цього часу місце перебування її невідоме. Була одягнена в білу шапку, сіре пальто, чорні лосини, темно-сині кросівки з червоними вставками. Може перебувати у Вінниці або в СМТ Вендичани Могилів-Подільського району. Якщо комусь відоме місце перебування дівчини, прохання повідомити до поліції. У Вінницькому районі корова впала в погріб. Рятувальники 3 години діставали тварину. Бійці аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України у Вінницькій області за допомогою бензорізу та відбійного молотка розширили отвір, аби дістати велику рогату худобу. Фахівці служби 101 застосували пожежні рукави та рятувальні мотузки. Використовуючи сільгосптехніку, рятувальники підняли корову на поверхню та передали тварину господарям, інформує прес-служба Головного управління ДСНС Вінниччини.
Вінниці на проспекті Коцюбинського планують реконструкцію будинку колишнього дитячого світу. Про це повідомляє архітектурна майстерня на своїй сторінці у Фейсбуці. На ескізах можна побачити зовнішній вигляд офісного приміщення та музичного магазину. Вони знаходяться поруч з колишнім дитячим світом на проспекті Коцюбинського. Це буде нова двоповерхова будівля, а навколо неї створять нові зелені зони та проведуть благоустрій. Незалежний театр-студія «Птаха» відсвяткував третій день народження. Святковим майданчиком стала сцена обласного театру «Ляльок». З квітами, подарунками і вітаннями переглянути прем'єри вистав у виконанні артистів від 4 до 18 років завітали їх батьки та поціновувачі театрального мистецтва. Як усе відбувалось, бачила Юлія Донченко. 30 учасників театру-студії «Птаха» продемонстрували глядачам свої акторські здібності, які отримали впродовж півріччя. Першими зустріли на сцені найменших учасників театру, які зіграли роль звірят у касті «Лісові історії». Наймолодшому артисту Білченяті всього 4,5 роки. У нове захоплення Владика привів старший брат. Дмитро зізнається, на сцені театру бачить своє майбутнє. Я хочу бути артистом і виступати в всіх городах, щоб я був відомим на весь світ. У театральній сфері Наталя протягом 2 років сьогодні грає роль нюхмумрика – запального веселого чарівника у виставі «Уся справа в капелюсі». Потяг до творчості дівчинка помітила ще в ранньому дитинстві. З самого дитинства я любила мамі, бабусі, папі всім розказувати якісь вірші, танцювати, робити якісь концерти. І, мабуть, з 4 років, мабуть, так. Згодом, на пропозицію мами, вирішила спробувати себе ще й у театрі. Мені сказали, що так, ти молодець, в тебе все виходить. Я вирішила ходити у театральну студію. Театр-студія «Птаха» – лауреат багатьох театральних фестивалів. І ось півроку тренувань та репетицій, і актори готові до підкорення нових вершин, каже художній керівник та режисер Марина Ревенко. Святкування дня народження відбулося ще й з благодійною метою – зібрати кошти на участь у фестивалі дитячих театрів «Джойфест», який відбудеться у Києві. 3 групи театру запрошені у Київ. Це 23-25 травня, це 4-й дитячий фестиваль «Джойфест». І запрошені до участі у фестивалю 3 групи театру. І ми вирішили зробити благодійне запрошення для того, щоб заробити грошей на автобус. Кошти на участь у фестивалі – 17 тисяч гривень вже зібрано, а запрошення – підтверджено. На додачу до гарної новини про поїздку дітлахи отримали подарунки, а головне – акторський досвід та безліч позитивних вражень. Юлія Донченко, Олександр Малий, телеканал Вінниччина. Ще одні Мальдіви на Вінниччині. Іванівський кар'єр показали з висоти пташиного польоту. Автори відео вважають, з часом місцина може перетворитись на чергову курортну зону. Зафільмували красу кар'єру батько і син, Огнівчуки. На власному ютуб-каналі вони виклали заворожуюче відео. Нагадаємо, раніше поруч з колишнім містом Янів, яке нині є селом Іванів, добували будівельний і декоративний камінь, пісок та гравій. Останні роки кар'єр не експлуатується. Його чаша потрохи наповнюється водою. За 1-2 роки вона може перетворитись на велике 4-кутне озеро, дещо схоже на Черепашинське, що вже називають Подільськими Мальдівами. Створення іграшок та сувенірів з допомогою 3D-принтеру ні для кого вже не новина. Цю техніку застосовують активно в будівництві та навіть в медицині. У Вінниці влаштували майстер-клас, як працювати із 3D. Що з того вийшло, розповість Діана Кісільовська. Сьогодні охочі спробувати себе в моделюванні і створенні виробів з 3D-друку мали змогу поринути у світ технологій. Учасники майстер-класу наочно подивилися, як саме і за рахунок чого створюються вироби. А на кінець у спеціальній програмі змоделювали власні. Мета самого заходу заключається в тому, щоб поширити інновації в 3D-технологіях серед простих користувачів, серед учнів, студентів, можливо, бізнесменів, розширити світогляд людей та надати їм доступ до вже наявних технологій. 3D-принтер використовує близько 80 видів пластику і тим самим є екологічно вигідним для світу. Також фахівці прогнозують, що незабаром 3D-принтер буде повноцінно друкувати людські органи.
Я взяла для себе, що все розвивається і що 3D-друк відкриває нові можливості для науки. Для науки, для медицини, для технологій. В будь-якому випадку руки хірурга необхідні для керування тими самими пристроями. Сама машина, вона може не розуміти, наприклад, тих ситуацій надзвичайних, котрі можуть траплятися під час операції. Учасники зізнаються, за 3D-друком майбутнє, але наразі для пересічних громадян така технологія залишається дорогим задоволенням. Діана Кисельовська, Олександр Малий, телеканал Вінниччина. І чи порадує весняне сонце теплом 23 квітня, дізнаємось за мить у прогнозі. Небо у Вінниці цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без опадів. Вночі плюс 5, протягом дня від 8 до 14 градусів. Такою була інформаційна картина дня, якою вона буде завтра, розкажемо у свіжому випуску новин о цій же порі. До зустрічі на рідному каналі.